Сьогодні у Тернополі відбулася акція, присвячена Всесвітньому дню здоров'я. Її організували представники громадської організації «Молодіжний центр розвитку міст» спільно з проектом «Emergence» за підтримки Тернопільської молодіжної міської ради та відділу сім'ї і молоді Тернопільської облдержадміністрації. На площі біля пам'ятника Івану Франку зібралися десятки людей. Тут розташувався імпровізований медичний міні-центр, у якому всі бажаючі мали змогу дізнатися про стан свого здоров'я, отримати консультацію фахівця, взяти участь у майстер-класах, естафетах. Мета заходу – залучити якомога більшу кількість людей, привернути їхню увагу до значення цінності здоров'я. Сьогодні тут у нас біля пам'ятника Франку є ряд заходів для дітей і для дорослих, де кожен зможе дізнатися щось корисне для себе. Зокрема, для діток це майстер-клас на тему здоров'я, де дітки можуть теж подумати, так, поговорити про здоров'я. Це естафети і різні ігри, сюрпризи, призи. Для дорослих це можливість отримати консультацію від медика. Це можливість вимірити якийсь рівень цукру в крові, перевірити зір, тиск, там, про правильне харчування дізнатися. І насправді тут дуже багато партнерів у нас бере участь в цьому заході. Це і медичний університет, і Тернопільський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, центр фізичного здоров'я населення, джерела така є організація. Ну, тобто дуже багато, фонд добрих людей, і всі-всі залучилися. І школа вуличного танцю, ні, ну, я просто мушу всіх задати, тому що реально люди, які дуже багато роблять і хочуть вкластися, так, і залучити інших людей до цього дня. Тому взагалі кожен, хто кого цікавить своє здоров'я, він може тут почути цікаву для себе інформацію, корисно провести час, порухатися. Тернополяни із задоволенням підходили до кожної групи студентів Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського, запитували їх про те, як правильно слідкувати за своїм здоров'ям, у яких випадках звертатися за медичною допомогою, як вберегтися від різного роду інфекцій. Особливо цікавилися наданням першої медичної допомоги. Професійний майстер-клас для них провели представники осередку Всеукраїнської ради реанімації та екстреної медичної допомоги у Тернополі. Люди повинні цікавитися своїм здоров'ям і також навчатися якихось певних нових навиків. Отож, наш молодіжний осередок також взяв участь у даній акції, і ми навчаємо основних таких базових принципів до медичної допомоги. А саме демонструємо проведення серцево-легеневої реанімації, тобто це є натиски на грудну клітку та рятувальні вдихи. Також демонструємо, як потрібно правильно зупиняти кровотечі різні, як артеріальні, так і венозні, як правильно накладати джгути, які місця накладання джгутів. І також демонструємо, як допомагати постраждалому з переломами та травмами. Всі, хто з цього дня отримав необхідну консультацію чи практичну допомогу, вкотре переконалися, що про своє здоров'я треба дбати. Слідкувати треба обов'язково, так. Бо коли людина байдуже до свого здоров'я, знаєте, жити завжди хочеться, і каже, якнайдовше бути здоровим. А раз людина живе, значить якісь наміри. Раджу не тільки в цей день слідкувати за своїм здоров'ям, а постійно. Тому що як ми відносимося до свого здоров'я і до себе, так і буде воно любити і відноситься до нас. Я лікар, я проходив, побачив цікаві розповіді про допомогу, яку надають людям. Мені справді стало цікаво, мене вчили зовсім іншому. З часом багато чого змінилося. Дуже багато почув для себе цікавого і нового, того, що сам вмію надавати медичну допомогу, але виявилося, що я це роблю ще за старими вимогами, і це вже, в принципі, застаріло і неправильно. Від сьогодні я почну цікавитися глибше цим питанням, і, напевне, треба буде проходити курси за якоюсь невідкладною допомогою, тому що це дуже необхідно, тим більше зараз такий період, що це повинен знати практично кожен.